Кожного року на площі Героїв УПА проходять вічі з нагоди відзначення Революції Гідності. І мені дійсно це є свято, це є згадка за наших хлопців, за наших загинувших хлопців на Майдані. Ну, я, в принципі, схиляю голову всім ті, що були на Майдані, які створили і перевернули, і зробили це майбутнє, наше майбутнє. Участь у народних зборах взяли учасники АТО, представники влади, духовенства та громадськості. Я після Революції Гідності всім казав, майданівцям і всім, хто зробив цю революцію, має йти у лад. Тому що ми її робили не для того, щоб стояти осторонь і критикувати. В даний момент все більше, в цьому скликанні є ще більше майданівців від різних політичних сил. Громада міста вшанувала загиблих героїв хвилиною мовчання. Запалили свічки та поклали квіти до дошки пам'яті героїв Небесної Сотні. Також провели поминальну панахиду за загиблими героями.